Привет! Привет, спався, карапуз! Три місяці! Четверочка! Поки Олег спить на свіжому повітрі, я розкажу про наші 4 місяці. Йому було вчора 4 місяці, вже такий дорослий зовсім хлопчик. Росте так швидко і так швидко місяці збігають, що капець навіть не здається. Важить він, я навіть не знаю скільки, думаю, десь так приблизно плюс-мінус 8 кілограм, тому що він у нас такий гарний хлопчик, великий хлопчик, в мене такі діти всі, і Олександр був такий грубенький, і він зараз, він ще його переплюнув, ще більше важить, але то не страшно. Вон Олександр, який був, а вже як похудав, ніяк не можна заставити його наїстися. Розмір одягу зараз даю, здається, 68. 62-68, десь так носить. Ось, ми знаходимося на штучному вигодовуванні. Я грудне вигодовування вже закінчила. Я молока немає, тому ми повністю харчуємося сумішю. Суміш купляємо малютка. І замітили, що в нього є алергія, але ми не знаємо, від чого це. І просто вирішили взяти іншу якусь суміш, взяли ми нутрилон, але як виявляється, нутрилон є двох видів, є нутрилон комфорт і є якийсь там звичайний, напевно, нутрилон. І цей нутрилон комфорт, жовта пачка, жовта полоска знизу, він страшно гірчить, така каша гірка і вона повністю не розчиняється, є такі крупинки такі, та якби зманки. І я думала, що це, напевно, якийсь брак попався. Термін придатності дійсний. І я ту кашу не давала, але якось вчора зайшла на форум, написала нутрилон, чи гірчить, чи не гірчить. І виявляється, що вона така має бути, що там є якийсь такий компонент, який гірчить цю суміш. І він дуже добре, ми його дуже часто виносимо на двір, так як у нас приватний будинок. Нам дуже добре, тому що дитинка спить на дворі, а ми собі в хаті. Він дуже довго спить, якщо на дворі, це просто капець як довго, також після купання довго. Він вночі може ставати 2 рази, а може раз ставати. Ось, купаємо ми його у простій водичці, у ванні, також вже говорить щось собі, так вже може щебетати довго і весело. Дуже гарно! Ого, так гарно співає! Дуже гарно, прошу ще на біс. Я замітила, що в нього вже прорізуються зубки, по-моєму, два нижніх ікла. Таке біленьке є, не знаю, чи це зубки, чи не зубки, тому що в Олександра 4,5 місяці вже прорізались зуби. Нижні. Зайка, а де мамина зайка? Така зайка мамина. Ось бачимо, який зубчик тут хоче вилізти. І що це буде, такі швидкі зубчики? Олешко, і тут і зубчик хоче вилізти, ось. Ай-яй-яй. Ось він. І ось він. Він вже перевертається на бочок, навіть може перевернутися вже на животик. Звичайно, йому що то важко вдається, щоб перевернутися на животик і стати на лікті, але вже пару разів перевертався. А так переважно він перевертається тільки на бочок, і ще йому бракує дещо сил, щоб перевернутися на живот. Ти перевертаєшся вже? Опа, давай! Ку-ку! Ура! Якщо йому даємо в руки якусь іграшку, він цю іграшку тримає, грається нею, ну як грається, Дорота тягне її, але щоб він сам ще брав іграшки, ось, наприклад, там вгорі висить на коврику іграшка, то він ще її сам в руки, ну таке раз було, що вхопив, але це, напевно, так, але сам ще не бере. Олешко вже проснувся, карапузик вже виспався, так, все, він не в настрої.
чи в настрій. Але, зайку маленький, ти так любиш камеру, ти так дивишся зразу в камеру, так. Хочеш також сказати, що він не бере соску. Якщо бере кайму йому, то він її випльовує і летить вона куди подальше. І для мене це дуже погано, тому що Олександр став соску і було дуже добре, а він не хоче брати, а бере замість соски палець. Як не з одної руки, то з другої руки бере великий палець і це дуже зле. Тому що в майбутньому будуть проблеми з зубами. Ось, і також ще одна проблема, це у нього коротка вуздечка, чи як це буде по-українськи, язичка. І потрібно буде її підрізувати обов'язково, тому що в майбутньому може шепелявити, може шипучі букви не вимовляти, також букви Р, Л не вимовляти, язичок добре не висовувати, тому потрібно буде обов'язково підрізати, і чим скоріше це зробити, тим краще. Скота! Ей! Тікай. Ось, тому потрібно зробити це до півроку. У нас є знайомі, яких я знаю особисто, і зараз дитині скільки? 9 років, і їй мають ставити пластину на нижню щелепу, і через те, що уздечка, коротше, мішає уздечка, треба її підрізати, тоді буде можливо поставити пластину. А взагалі 4 місяці такий класний вже період, він вже такий великий, він вже такий цікавий. Він бачить, що тато прийшов, так татові радий, і так дивиться, поки він заговорить і сміється. Правда? Це вже зовсім інша дитина, вже з якою можна поговорити, правда? А кіся каже, мяу. А Мішка каже, а я кажу, песик. А песик каже, гоп-гоп-гоп.